Петиція за ратифікацію Стамбульської конвенції набрала більше 26 тисяч голосів. Її опублікували 24 лютого на сайті петиції до президента. Відтоді вона здобула достатню підтримку, щоб потрапити на розгляд Володимира Зеленського. Я нагадаю, Стамбульська конвенція – це документ Ради Європи, що з'явився у 2010 році. Це 81 стаття, націлена на захист жінок, дітей, а також системне запобігання домашньому насильству. Більшість країн, що працювали над конвенцією, вже її ратифікували. Зокрема, Франція, Німеччина, Румунія, Швейцарія, Туреччина і Монако. України у цьому переліку досі немає. Протягом останніх років деякі положення конвенції знайшли відображення у двох українських законах. Але цього недостатньо, впевнені прибічники ратифікації. Щодня Національна поліція фіксує 300 випадків домашнього насильства. Що нам дасть дана конвенція? Це і профільні навчання представників державних органів, це і підготовка спеціалістів, це і лікувальні програми, це і створення шелтерів, і, до речі, кримінальна відповідальність за всі види домашнього насильства.